30 годин чекав на евакуацію з поля бою та зрештою внаслідок поранення втратив кінцівку. Це військовослужбовець із Запоріжжя Олексій Чевичко. Він у складі 128-ї бригади тероборони боронив Донецький напрямок. Цьогоріч, 17 березня, під час виходу Олексій дістав поранення ворожим снарядом. Почув вихід. Мене щось смикнуло подивитись собі під ноги, я опустив так погляд вниз і побачив вспишку під ногами. І я впав. Спробував встати і зрозумів, що в мене зламана нога. До іншої позиції Олексія на ношах ніс його побратим. Звідти через щільні обстріли військового добу не могли евакуювати. Я намагався повзти, побачив воронку і заліз в воронку, присипав себе трохи землею, сховав руки під бронік. З думкою про те, що Мавік подумає, що я просто там шмат тіла валяюсь. Мавік пішов трохи в іншу сторону і почали інший край поля бомбити. Згодом Олексія вдалося вивезти до стабпункту, а далі – до запорізького шпиталю. Там 19 березня чоловіку ампутували ліву ногу. Один з хлопців, що надавав мені допомогу, він казав, що якби одразу мене дістали, то ногу б зберігли. В реанімації я дуже переймався, як близькі сприймуть цю інформацію. І я намагався жартувати. Коли друг зайшов і такий, що ти, братан, як справи? Я кажу, бачиш, схудав, кажу, на ліву ногу. І так само, не так само. Бачиш, все нормально. Нині Олексій Чевичко звикає ходити на тимчасовому протезі. Його 30-річний чоловік отримав понад місяць тому у Національному реабілітаційному центрі «Незламні», де проходив реабілітацію. Олексій до нас потрапив весною. Спочатку він був у відділенні хірургії, тобто там працювали над загоєнням його кукси. Дуже довго вчилися бандажувати. Здебільшого він приїздив на кріслі колісному до мене в зал і просив: «Замотайте мені куксу, будь ласка, бо мені не вдається». Коли я вперше вдягнув протез, це дуже незвично, незрозуміло, бо ти не знаєш, що ти маєш відчувати, як ти маєш то відчувати. Зараз я зранку там прокинувся, вдяг лайнера, вдяг протеза. Зрозуміло, що я не прям цілий день ходжу в ньому. На шляху відновлення Олексія підтримує його дружина Анастасія. Він і сам не падає духом, але я намагалась додавати якоїсь мотивації, щось відволікати. Якось ми жартували, рятувались на початку самими тупими жартами, які можна було вигадати з цього приводу. Якщо він сам чогось не міг, я це робила. Але зараз намагаюся нічого не робити, аби не заважати, щоб він всьому вчився самостійно. За словами фізіотерапевта Роксоляни Шміло, після того, як в Олексія остаточно загоїться кукса, йому перероблять спеціальний тримач для протеза. Також згодом він зможе безоплатно отримати електронне коліно, яке допоможе військовому краще виконувати рухи. Дар'я Пасічник, Суспільне новини, Запоріжжя.